Ветеран російсько-української війни Петро прийшов до управління праці та соціального захисту населення. Чоловік каже, отримав інформацію щодо свого питання. Петро розповідає, з якими, зокрема, проблемами доводиться стикатися військовим після повернення з фронту. Медицинське обслуговування, черга на очення і немає кваліфіцированої роботи психолога. Працевлаштування, я вам зараз скажу, я ще не стикався з тим, бо то, що хлопці ще воюють, дуже тяжкі житлові умови. Людина, яка йшла воювати, або в нього були нормальні житлові умови, то значить нормальні, або в нього взагалі не було ніяких житлових умов. І так само воно не покращилося. Бо то, що поки він там воює, тут за нього ніхто ні квартиру не отримує. Навчання на кейс-менеджера прийшла головна спеціалістка управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради Тетяна Козлова. За її словами, від управління таке навчання пройшли 8 фахівців. Жінка розповідає, як працюють вони з ветеранами. Нас навчали перш за все, що ветеран, повернувшись додому, має отримати весь спектр послуг і консультації, інформації саме в одному місці. Ми обмежені в плані надавати повний спектр послуг, але хоча б роз'яснення. Зовсім різні питання, якщо чесно, від пільг до проїзду, від проїзду до санаторно-курортного лікування. 60 кейс-менеджерів підготували для Хмельниччини. Про це розповіла керівниця проєктів організації «Простір можливостей» Оксана Коляда. За її словами, такі спеціалісти допомагатимуть ветеранам та членам їх родин, зокрема, з отримання різних послуг. Спеціалістів готували як для громадського сектору, так і державного. Стартове оформлення всіх документів, допомога в цьому. Це допомога перенаправлення до спеціалістів, які надають, до прикладу, послуги медичного характеру. Це послуги з працевлаштування, можливо, перекваліфікація, можливо, ветеран чи ветеранка захочуть відкрити власну справу. Оксана Коляда каже, які навички мають кейс-менеджери. До прикладу, первинного скринінгу стану ветерана чи ветеранки, або ж, до прикладу, психоедукації, пояснення певних процесів родини. Як потрібно комунікувати з ветераном, які питання можна задавати, які не можна. Реінтегруватися після фронту допомагали рідні та друзі ветеранці російсько-української війни Катерині Луцик. У 2021 році, розповідає жінка, спеціальних фахівців в Україні не було. Катерина також пройшла курси кейс-менеджера, каже про завдання зараз. Ми розуміємо, що наші військові зараз переважно всі на фронті, то задача кейс-менеджер – працювати з родиною ветерана. Ми дійшли такого висновку, що в кожній громаді має бути такий представник, який буде зустрічати ветерана, налагоджувати з ним перший контакт, тобто робити аналіз його запитів, проблем, питань. Кейс-менеджер нічого не робить за ветерана, тобто він надає йому інформацію, аналізуючи його запити, проблеми, питання. Кейс-менеджерка від громадського сектору Леся Стебло розповідає, ще до навчання працювала із ветеранською спільнотою та їхніми родинами. А зараз, наразі, після навчання, звичайно, що ми вже зробили напрямки саме допомоги від громадського сектору, закріпили їх. Постійна комунікація, надання психологічної підтримки, тому що це теж немало важливо. Ветерани і ветеранки, які звертаються після того, коли вони отримали поранення щодо перекомісії, це комунікація з МСЕКом, де теж дуже багато виникає питань. Ну і, звичайно, що юридичний супровід. За словами Оксани Коляди, в Україні ще планують навчити найближчим часом 1500 кейс-менеджерів. Вікторія Мельник, Світлана Крентовська, Суспільне новини, Хмельницький.